Добрий вечір, Слава Вутич. У нас в гостях Юрій Кирилович, наш міський голова, і готов до відповіді на ваші запитання. Часть запитань відпала після того, як у неділю та у понеділок прилетали шахеди, і вони відпали само собою. Я їх навіть задавати не буду, там, чому нема парада вишиванок, чи випускники не йдуть по вулиці. Тому, мабуть... Але ми можемо це обговорити, до речі. Так, да? Ну, давайте, давайте. Вітаю, друзі, радий вашим запитанням. Це означає, що ви активні і вас турбує і доля міста, і те, що в місті відбувається. Ми обговорювали сьогодні і випускні в тому числі, і тут моя позиція абсолютно чесна. Я вважаю, що у дітей, у наших випускників, другий раз випускного не буде. Війну ми завершимо, ми переможемо, але ми їх потім не зберемо після перемоги. Скажемо, ну тепер можете пройти ходою. Тому за їх бажання. Річ прийшла про ходу. Да, за їх бажання, якщо наші випускники виявлять таке бажання і будуть згодні, їх батьки в тому числі, ми обов'язково це організуємо. Я вважаю це абсолютно доречним. Ми маємо хоч чимось компенсувати нашим дітям війни те, що ми дорослі це допустили в принципі. Мені здається, це жодним чином не вплине на наших хлопців на фронті, а навпаки, чи там брат, чи там батько на фронті, а тут донька чи син випускник, і він має цю можливість пройти ходою, а це тільки підніме бойовий дух, тільки додасть позитивних емоцій. Тому ми не відміняємо звіт випускників, чи якось по-іншому його назвемо, але тут має бути бажання від них, а я думаю, що в них має це бажання бути, бо це такий... певний рубіж в житті, ну, в житті коли да, ти да. залишаєш школу, до побачення, 10-11 да. років був своїми друзями. Я вам скажу відверто, 30 років минуло з того часу, як я закінчив школу. Один раз я зміг потрапити на зліт випускників до свого класу. І все за 30 років. Тому мріяти про те, що ми ще зберемось, ми ще... Ну, не буде цього. Ми маємо це їм донести, а вони мають прийняти рішення. Тому, так, звичайно, від них залежить, але ми не проти, щоб це відбулося. Шахеди також на це не реагують. Ну, при всьому розумінні. Емоції нам додають, але на це не реагують. Ну, шахеди додали емоції, це точно. Так, і ще емоційне питання. Пожежа у гуртожитку, вулиця Каштанова, без тяжких наслідків, слава Богу. Для відселення звідти робітників комунальних підприємств може необхідно подумати про новий модуль чи модульне містечко. Ну, Шевченко у сюжеті по телебаченню казав, що це одна із споруд, одна із старіших у місті 1989 року. Чи може треба подумати відселяти людей звідсіля? І якщо ну, у пожежників є вже ну, як би, причини пожежі? І... Ну, попередня причина в обстеженні, те, яке ми провели, да, сказали коротке замикання. Коротке замикання в одному з блоків, і ми розуміємо, що люди пробують зробити свій побут краще, намагаються це зробити. Купують техніку, купують нагрівальні прилади, і це все впливає на всі системи. А ці будівлі справді старі, вони не пристосовані для цього. Так, кожен підписує пам'ятку, що він зобов'язується погоджувати з балансоутримувачем встановлення те, але ніхто ж цього не робить. Ну, давайте чесно казати. Добре, що сигналізація спрацювала, і ми уникли важких наслідків, бо я вважаю, важкі наслідки – це людське життя. Да. Все, що стосується пошкоджених речей, таких коштовних, великих, зараз працюють експерти, працюють з обстеженням, складанням актів. Я думаю, ми знайдемо можливість компенсації людям, ті, хто втратив побутові речі, коштовні речі, компенсувати їм це, але справедливий підхід має бути. Там же дві кімнати, я так розумію, невозможно встановити. Там всю будівлю треба дивитися, чи можливо поновити. Зараз ключова стратегія по цій будівлі, навіть не по цій, по людям, які там живуть і жили в тому, який зазнав пожежі корпусі, ми хочемо їх взагалі до кінця цього року спробувати відселити звідти практично всіх. Можливо, залишити таке соціальне житло. Соціальне житло, де ми будемо з бюджету утримувати цю будівлю і комунальні послуги, але там по годинам, без гарячої води, ну, дуже в обмеженому варіанті ці послуги, цей комфорт буде. У нас є корпус інфекційний, він звучить так інфекційний, але давно не використовувався саме так в медичному містечку, в достатньо пристойному стані, для того, щоб його провести реновацію, провести реконструкцію і влаштувати там житлове приміщення, гуртожиток для цих мешканців. І не лише для цих, можливо, з перспективою і поселення внутрішньопереміщених осіб, для цього треба гроші.
Вже дві зустрічі я провів з головою Київської обласної військової адміністрації. Шукаємо ми з ними разом можливості залучення цих коштів. Попередній найменший розрахунок, просто щоб це зробити на базовому рівні і спробувати туди переселити людей, ну це мінімум 20 мільйонів. Це мінімум, і то навряд чи вкладемось. Все буде зрозуміло після експертизи. Тому дав команду управлінню капітального будівництва промоніторити вартість розробки проектно-кошторисної документації. Без цього нікуди не дінемось. Ну, це добре. Зробити проект, пройти експертизу, і тоді кошти залучити буде набагато легше. Тому що сьогодні ти приходиш, кажеш, дайте гроші. Кажу, окей, скільки? Ми кажемо, ну 20 мільйонів, давайте розрахунок. Ну, у нас фотографії. Ні, так не працює. Да? Дайте експертизу, що це коштує 20 мільйонів, або 30 мільйонів, або 15. Тоді можна розмову вести. Тому ключова стратегія все-таки позбавитись, як гуртожитків, цих двох будівель, тому що вони справді вже вичерпали свій термін експлуатації. І якщо той блок, який залишився, слава Богу, цілим, він має залізний каркас, то це ще має дерев'яний каркас, який частково згорів. Відновлювати його буде, ну, все можливо в цьому житті, я кажу, все має свою вартість. Але чи логічно і чи раціонально відновлювати після таких пошкоджень? Велике питання. Там теж працюють експерти, буде заключення експерта, рекомендації, що для цього треба зробити. Вважаю, що служби відреагували достатньо ефективно. Так, напротив. Сигналізація спрацювала, черговий повідомив, задимлення виявили, приїхали служби, заселили людей, перевезли майно. Це все процеси, які треба було організувати. Причому серед ночі, щоб до ранку люди, які під стресом, а там люди з сім'ями, з дітьми, могли отримати прихисток, могли отримати найменшу допомогу. І сьогодні частина з них живе в лікарні. Це той прихисток, який ми запропонували. Частина знайшла можливість жити в своїх рідних, близьких. Хтось вже попросився в лікарню, бо теж непросто. На 2-3 дні одна історія, а коли там, тиждень, 2-3 місяць і далі, то це вже інша історія. А ми знайшли приміщення, де речі людей коштовні могли розмістити, щоб ніхто їх звідти не розтягнув відверто. Сьогодні в посиленому режимі працюють наші поліцейські офіцери громади на цих об'єктах. Вони там частіше з'являються і пильнують, щоб різних непотрібних процесів протизаконних там не відбувалось. Тому тримаємо на контролі. Ключовий проєкт, я вже сказав, переселення людей, найгірший варіант повернення їх назад, але я б цього не хотів. Я думаю, ми цим шляхом йти в будь-якому разі не будемо. Переселимо, буде набагато комфортніші умови життя. Питання про наше безбар'єрне місто. Для якої служби звертатись у нашому безбар'єрному місті, щоб спустити та підняти на 5-й поверх інваліда-колясочника або лежачого хворого для поїздки на УЗД, ФГДС або госпіталізацію? Я б так гучно не заявляв безбар'єрне місто. Ми, знаєте, дійшли до того етапу, це як про вчених, да, про філософів, коли ми розуміємо, що в нас абсолютно не безбар'єрне місто. Я вам скажу, багатьом до цього етапу в містах ще дойти треба буде, тому що вони вважають, що в них все добре, а ми вважаємо, що в нас все погано. Тому і займаємося цим питанням, займаємося активно, але зрозуміло, що дойти до 5-го поверху в будинках без ліфту ми не зможемо. Ну, це нереально. Це нереально в нашій архітектурі. Це питання на майбутнє. Це питання відбудови країни врешті-решт. От коли ми будемо відбудовувати житло наше, ми маємо розуміти, що воно має бути безбар'єрне, що люди, які не можуть в звичайних умовах користуватись сходами, мають отримати можливість користуватись ліфтом. Або для них мають бути помешкання на першому поверсі і, знову ж таки, можливість виїзду. В конкретному випадку, ну тут простий рецепт, як з цим діяти, що з цим робити, коли тобі треба відвезти рідну людину. Просиш друзів, просиш сусідів, лікарів, врешті-решт санітарів, кажеш, хлопці, допоможіть, бо я не впораюсь, бо треба один одному допомагати. Нема тут рецепту безбар'єрності, як допомогти людині з 5-го поверху на ношах в карету швидкої переміститись. Або коли людина не ходить, її відправити в якийсь заклад. Все це вирішується тільки в таких людських відносинах. А щодо безбар'єрності, цим треба займатися постійно, і ми рухаємось в цьому напрямку. Це справді наша певна філософія. Але до безбар'єрного міста, повірте нам, дуже і дуже далеко. І мені здається, що всій Україні дуже далеко. Але ми трошки попереду всіх. Ну, ви кажете ж про безбар'єрність. Тут людина і запитання дає. Чи є інформація по трьом мостам на Чернігів, чи там все погано?
Там все погано, бо вони зруйновані ще до вторгнення, вони зруйновані через те, що там розпочалась реконструкція цих мостів. Зрозуміло, що війна зупинила цей процес. В цьому році вони є в планах завершення ремонту. Мав дві зустрічі. Першу зустріч ще до зміни назви, да, в Держагентстві Служба автомобільних доріг України. Це так називалось. Тепер ця служба входить в Державне агентство відновлення України. От зустрічався із керівником Служби автомобільних доріг України і мав нагоду в Львові зустрітися з паном Мустафою Наємом, який очолює Держагентство відновлення. І питання було одне й те саме до обох керівників: мости, траса Р-56, яка наразі веде до Славутища, і три мости в стадії реконструкції. Вони всі є в планах, їх хочуть відновити. Ну і там сказали, чекаємо грошей, сподіваємося, що гроші на це виділять, тому що мости в цьому році для служби автомобільних доріг в пріоритеті. Ми бачимо, як швидко, достатньо швидко відновились мости і на 69-й трасі, це Чернігів-Вишгород. Там було два зруйнованих. В районі Шестовиці через Дісну відновили міст. Да, одну половину, але цього достатньо, щоб ми мали комфортний доїзд до Києва. Дуже сподіваюся, що ці три мости нам вдасться дотиснути, а в цьому році завершити їх реконструкцію. А на наступний рік будемо вже працювати з тим, щоб і оновити трошки дорогу, цю ж саму Р-56, зробити поверхневе покриття. І це ще там років 5 дасть нам більш якісного доїзду до Чернігова, хоча вона буде згодом потребувати капітального ремонту. Тому мости в пріоритеті, ми за цим пильнуємо, хоча те, що я почав, там все погано, тому що вони не відремонтовані, і це збільшує час, скорочує швидкість, збільшує час, ну, мені здається, хвилин на 15 доїзду до Чернігова, тому що ти маєш Скинути швидкість, проїхати через ці плити, які вже всі роздовбані, вже можна там і півколеса залишити, якщо не по правильному маршруту проїхати. Слідкуємо за цим. Продовжуємо негативне запитання. Чернігівський 1. Напроти, у котеджі палять щось таке, що дим чорний, дихати неможливо. Чи можна влади перевірити екологічне, що палять у цьому котеджі? У влади місцевої цих повноважень, на жаль, немає. На жаль, кажу, тому що ми прийдемо до цього в найближчі роки, а це переживали країни Європи, та ж найближча для нас Польща. Перехід на альтернативні види палива, на твердопаливні котли, особливо в домогосподарствах, в приватних будинках, це завжди питання екологічне, це завжди питання, в Польщу в'їжджаєш взимку, в маленькі містечка, цей сморід, він навіть в повітрі відчувається, і це справді... І це справді так. Екологічна служба має працювати. Я думаю, що ми повинні перескочити цей етап, встановити чіткі екологічні норми і забезпечити допуск і доступ контролерів до цих котлів, щоб розуміти, що там спалюється. А можливо, в обов'язковому порядку буде треба встановлювати фільтри. Так, це гроші. Я розумію, що хтось може закинути. Так дорого коштує опалення, ви нам не даєте котли встановити ще й фільтри якісь вимагаєте від нас. Але ж подумайте про тих, хто поряд живе. Чи про екологію це про один день, чи це на майбутнє? Тому питання дуже важке. Справді, дуже важке. Ми на нього не впливаємо безпосередньо, але займаємося цим питанням з екологічними службами. Вирішення, я думаю, в зміні нормативів і в зміні підходів до цього всього. Так що жіночки відповісти? Жіночки відповісти, що, на жаль, поки що ми в процесі. Тут ми не вирішимо. Справді, не може міська влада вирішити. Я не можу бути нечесним. Так само мешкаємо інколи. Мені не подобається, коли мені в вікно прилітає дим від сусідньої будівлі. Але ж це об'єктивні речі. Намети у парку надовго в місті – це дуже гарні намети, гарний пункт незламності. Мається в виду підзарядка чи щось? Це не зовсім пункт незламності, це називається спільна точка або точка спільна. Вона розрахована саме на те, щоб там були діти і певні програми для них існують спільно з ЮНІСЕФ. Ми
реалізуємо цей проект. Знову ж таки, не можу не сказати, завдяки Ользі Михайлівні Василевській, Смаглюк, вона нам допомогла налагодити ці відносини. А я нагадаю, що ЮНІСЕФ нам допоміг зробити укриття, і воно сьогодні точно найкраще в Славутичі, дитячий садок Калинка. ICTV розповідала, тому не обдурюємо, справді так і є. Ми продовжуємо співпрацю з ЮНІСЕФ. Спільна точка на відкритому просторі в наметі буде стояти, поки будуть дозволяти погодні умови. І далі в нас є перспектива і плани зробити цю спільну точку в капітальній будівлі, не буду поки казати в якій. Працюємо над цим. Якщо все в нас в співпраці буде добре, і ЮНІСЕФ цей проєкт для Славутича погодить, ми будемо мати продовження цього проєкту, а на літо знову будемо повертати намет. Тобто намет надовго. Місту потрібна алея героїв. Тільки за період повномасштабної війни загинуло 30 славичан, а ще шестеро з 2014 по 2019, хоча б тимчасово. Якщо потрібно збирати гроші, волонтери це зроблять. У влади інша точка зору? Ні, влада цим займається. Я думаю, важко було не помітити. За моєю ініціативою перейменували один з об'єктів топоніміки на Алею захисників України. Тому Алея Героїв Славутичі обов'язково з'явиться. І ми ще в додатково в спільному проєкті всеукраїнському щодо спорудження меморіалів зараз будемо приймати участь. Тимчасова така локація також буде. Ми з цим працюємо технічно. Хочемо зробити це якісно, тому ніхто не ставить якісь дедлайни. Там, давайте до Дня міста швиденько зробимо, щоб це не було, як завжди, зробили аби як. Зробити треба якісно і так, щоб воно користувалось повагою у всіх гостей міста, і щоб славутичани знали це місце, де є тимчасово такий меморіал про наших хлопців, ознайомитись з кожним, почитати про нього, покласти квіти врешті-решт і дізнатись про наших захисників. Тому тут є абсолютно розуміння ситуації. Дякую за таке запитання, за ініціативу. Долучайтесь, будь-яка підтримка нам важлива. Якщо будуть якісь ідеї цікаві, запропоновані, ми їх обов'язково візьмемо на озброєння. Ми цим займаємось найближчим часом. Тимчасова така алея з'явиться. Можливо, вона навіть буде мобільною, щоб ми могли по локаціям міста її переміщувати. І про укриття. Укриття від бомб та ракет в місті немає. Якщо ви вважаєте ПРУ це укриттям, то ви помиляєтесь. Бо вперше за всі роки не приміщення фактично знищені, ремонт їх по факту не робився, гроші з бюджету не виділялися, якщо рахувати орендні кошти. Я не буду зі своєю сім'єю ризикувати цим укриттям. Крім того, наскільки мені відомо, міська рада вже відмовилась від комунальної власності цих приміщень. Для чого це роблять під час війни? Крім того, укриття зачинені. Куди йти? Тому звернення після сигналу тривоги прийти на ближче укриття у Славутичі звучить як іздьовка. По-перше, ПРУ дуже просто розшифровується, протирадіаційне укриття. Тому не треба підмінювати поняття укриття і бомбосховище. Бомбосховищ справді в Славутичі немає, так само, як по всій Україні їх вкрай мало. Вкрай мало. Да. Крім протирадіаційних укриттів, є ще найпростіші укриття. Тобто це ті місця, які мають декілька виходів і не мають зовнішніх отворів скляних вікон, де можна сховатись, і вони точно не рятують від прямого влучання бомби. Тому, коли людина боїться, що там буде прильот бомби, зрозуміло, що йти в це укриття не треба. Але, з іншого боку, ці укриття рятують від осколків, рятують від вибухів поряд. Ми можемо скористатися нашими санвузлами, ті, які мають принцип двох стін, це теж, по суті, найпростіше укриття. І так ми діємо в дитячих садках, наприклад, 8-й дитячий садок в Добринському кварталі, там нема укриття жодного, там його не можна влаштувати в тій будівлі, яка є. Ми зараз вже маємо проєкт і маємо долучення до програми обласної по будівництву цього укриття, і воно буде будуватись. Але там діти сплять в коридорах, бо це принцип двох стін. Треба розуміти, що ми сьогодні опинились в ситуації війни, ну не готовими до цієї війни в цій частині. Бо готуватись до неї треба було років 36 назад, коли будували Славутич. Побудувати бомбосховище, бо ми мали розуміти, що ми на кордоні з Білорусією, яка буде допомагати нашому ворогу, яка будує разом з цим ворогом наш Славутич. Да? Ну, давайте про реальні речі казати.
Ті ПРУ, які ми зняли з балансу міста, ми зняли з балансу міста всі житлові будинки, бо це не наша власність, це власність мешканців. І там, де є протирадіаційні укриття, це має бути власністю мешканців, це абсолютно логічно, вони мають залишатись протирадіаційними укриттями, тому немає тут жодного злочину чи якогось криміналу чи щось інше, тут абсолютно зрозуміла юридична процедура. Вони не перестали бути укриттями, ми не перестали за ними пильнувати. До речі, останні тижні наголошую на тому, що під час тривоги укриття були відкриті і служби відповідні перевіряються зараз, тому що людський фактор є. Зрозуміло, що якщо в укритті є там вода, ліхтарі чи зарядні пристрої, то залишати їх відчиненими неможливо. Ну, можливо, але да, ми розуміємо, що це нерозумно. Ну, на жаль, ми маємо таке суспільство. Да. Тому такі укриття, наприклад, в дитячих садках, школах, вони закриваються, зрозуміло, і використовуються в основному для дітей. Але під час тривоги, принаймні, ці укриття, за які відповідають балансоутримувачі муніципальні, мають бути відчиненими. Будь-яка людина має отримати можливість прийти і скористатись цим укриттям. Сказати, що ми нічого не робили в укриттях, ну, знову ж, неправда, бо ми маємо ICTV, врешті-решт. Да. Якщо ми хочемо сказати, що нічого не робили, то скажіть про це ICTV. Там, де ми могли зробити з залученням коштів або за власні кошти з бюджету, в тому числі, фінансували і в минулому році, і до цього фінансували. Але, чесно, не готові були. Так, не готові. І ПРУ в школах використовувались просто як склади для старих меблів. Ми ж не можемо заховати голову в пісок і казати, що цього не було. Це було. Війна все змінила. Тепер ми стали розумні. Тепер ми кажемо, треба бомбосховище, треба укриття, в яких можна прожити там місяць автономно. Звичайно, треба. Але ж точно ми не зробимо це за день і навіть за рік. Дай Бог, щоб за десятиліття ми підготувалися так якісно, що вже мали і капсули безпечні в наших будинках, і все інше. А щодо укриттів, під контролем все. Якщо маєте таку проблему, що вас не пустили в укриття, бо воно було зачинене під час тривоги, повідомляйте, будемо реагувати миттєво. Багато хто вже не реагує на сирени походом в укриття. Ну, багато хто, це відверто. Але людина, яка прийняла, це відповідальне рішення. Бо я вважаю, це відповідальне рішення відкласти всі свої справи, сказати, ні-ні-ні. От тисячу разів шахеди пролетіли, а цей раз я піду в укриття. Краще так. Краще, звичайно, щоб нічого до нас не прилетіло, жодним чином ми цими укриттями за призначенням не користувалися і потреби в цьому не було. Але людина має право отримати цей доступ, тому контролюємо разом, повідомляйте, можете мене особисто повідомляти, можете на наш кол-центр телефонувати, казати, це укриття не відчинене, пролунав сигнал тривоги, я хотів ним скористатись, воно не відчинене. Обов'язково відреагуємо, обов'язково спрацюємо так, щоб доступ до них був для всіх. І про сирени, і про тривогу. Знову голосове повідомлення під час тривоги. Не розбереш про що, як його прибрати. Ви виясняли, з чим закінчилось ваше? Виясняли, прибрати, на жаль, не можемо на цьому етапі. Це не наше майно. Це майно єдиної системи оповіщення Київської області. Воно знаходиться на балансі саме в Київському обласному департаменті. Ну, а ви виключите? Ну, тоді є стаття Кримінального кодексу, по якій я буду відповідати. Давайте ж теж розуміти, що ми можемо робити. Де махновщина можлива в законному руслі, а де вона неможлива. Є інший варіант реконструкції нашої системи оповіщення, і працюємо з цим. Можливо, будуть відповідні субвенції, проєкт у нас є. Тоді проведемо реконструкцію. Я сподіваюся, що ця озвучка буде, ну, більш якісно працювати на все місто, буде зрозуміло, про що вона каже. Да, ну, щоб зрозуміло, тому що вона більш запугує. Та вона що встановлена на будівлі кіноконцертного комплексу, щоб ми розуміли. Мій кабінет, вікна виходять на цей кіноконцертний комплекс, і я не все розумію, що вона каже. І робиться це після там 5-7 хвилин сирена вже. Ні, починається так, в телеграм-каналі спочатку дивишся. Да, ну, спочатку, да, зараз буде сирена. Зараз буде, да. 30-40 секунд починає включатися сирена, вона ж знову централізована, це єдина система. І потім через 3 хвилини озвучка каже, повітряна тривога, перейдіть в укриття. І не завжди зрозуміло, що вона каже.
Так, дякую. Все за питання. Ні, є ще одне. Тут спор на одному сайті возник. Скажу більше. Мені кажется, що там далеко не всі питання доходять до Фомичова, а навіть ті, які попадають в відео, перефразуються в удобній для голови варіанті. Лжете, потому что некоторые вопросы я даже ужесточаю. В частности, насчет фразы «издевка» звучит сигнал тревоги, це я додав до цього питання. Дякую вам. Я хотів вам подякувати за теплу ванну, за фільтрацію питання. З'ясувалося, що ви ще й додаєте. Да? Ні, ні. Якщо є такі, якби питання таке осторожне, то есть іноді треба додавати емоції, щоб була відповідь. І ви ж емоціонально відповідаєте. Тому... Давайте ж відверто нашим людям, глядачам скажемо, я питання ці чую перед тим, як ми записуємо. Да, ми їх проговорюємо перед тим, як записати. Проговорюємо, не всі. Жодне питання ми не викреслювали, мені здається, за весь період. Не було такого, що ні, це не задаємо, ви що, я на нього відповідати. Та немає важких питань. Є важкі проблеми, які важко вирішити, як з гуртожитком. Побудувати нове, або зробити реконструкцію, або бомбосховище зробити для всіх славутичан, сучасне, якісне. Неможливо вирішити питання. Просто неможливо. Є важкі питання, але вони важкі тільки в цьому контексті. А сказати, що я боюсь якихось питань, чи вони мені незручні, тільки ці незручні. Якщо б було так, не було б цієї програми. Тому... До речі, ми від пліток відійшли, треба на наступну програму якісь підшукати. Слухаю, плітки від вас. По дню міста. Так. Користуючись нагодою, хочу акцентувати увагу, що День міста буде. На минулому тижні мав можливість відвідати Чорнобильську атомну електростанцію в рамках візиту президента Академії наук України Загороднього Анатолія Глібовича. Мав плідну зустріч з ним. Працюємо над тим, щоб наука, яка долучається до Чорнобиля, до досліджень Чорнобилі, працювала тут в Славутищі. Цікавий проєкт, не будемо загадувати, але якщо все вдасться, то для Славутища це буде нове життя. Є підтримка Академії наук, це важлива була зустріч. Але під час візиту зустрічався з тими, хто працює на Чорнобильській АЕС, і дуже багато було питань. Так День міста буде? День міста обов'язково буде. Чи буде свято – велике питання. Чи маємо ми право святкувати? От я вважаю, що в частині для дітей ми зобов'язані це робити. Щоб хоч якось їх відволікати від цієї війни. Щоб дати їм можливість почувати себе дітьми. Вони вже ж дітьми потім ніколи не будуть. І будуть згадувати прильоти, а не яскраві події. Давайте їм замінимо враження від прильотів на яскраві події. Хоч трошки перекриємо це. Тому для дітей програма буде. Буде цікава програма, в тому числі відкриття вже офіційне спільноточки буде. Буде спортивна програма для дітей і для молоді. Навіть сьогодні у нас в середу пес-патрон ввечері в парку є цей захід. А для дорослих буде єдиний патріотичний захід. Ми йдемо з прапором, з нашим прапором незламності. Бачите, в мене навіть футболочка така, Славутич незламний. Це про 26 березня минулого року. Це про той прапор, з яким ми дали відсіч ворогу. Ми запрошуємо наших військових, бо весь День міста він під таким гаслом проходить: Славутич захисникам, Славутич для захисників. Звичайно, ми будемо збирати донати, буде ярмарка. До речі, запрошую всіх тих, хто має можливість щось запропонувати на цей ярмарок, знову ж таки, в суботу, в День міста, в Центральний парк. Приходьте, приносьте, що ви готові продати, щоб задонатити ці кошти на наші Збройні Сили, для наших захисників. Угу. Це буде цікаво. Можливо, хтось ще не долучений до цього процесу, а він вдома сидить і займається якимось рукоділлям, щось цікаве виготовляє і може запропонувати себе на ярмарку. Долучайтеся до нашого ярмарку. Ну і до прапора незламності також всі бажаючі, крім військових, абсолютно можуть долучитись. 10:00 від першої школи ми стартуємо, тому бажано бути хоча б за 10 хвилин до цього. Просто хода з прапором через центральну вулицю, наш бульвар Незалежності, який тепер має таку назву, на центральну площу. І на цьому умовні урочистості все. Ми навіть не вітаємо наших мешканців, як зазвичай, до Дня міста, там, почесний громадянин за особистий внесок. Все зробимо після нашої перемоги. Вітаємо тільки наших захисників, до них буде увага. Ну і, звичайно, про дітей не забуваємо, обдаровану молодь. Це те, на чому я наголошую. Діти мають отримувати максимально повноцінне життя навіть під час війни.
долучайте до цих заходів своїми дітьми, буде галерея працювати наша в і музеї, в тому числі на другому поверсі музею галерея. Там буде виставка картин, які були даровані Славутичу за весь період, і дуже цікаво подивитися, що ж там дарували Славутичу, що від нас приховували. Давайте подивимось на це все. Приходьте, долучайтесь до цих подій. Тому День міста буде, все святкуємо після перемоги, тоді буде справжнє свято. Дякую. Нагадую, День міста – це третє. І вперше по новому проспекту з новою назвою можемо пройти в День міста. До зустрічі там, я так розумію. Так, мабуть, ефірів у нас вже до Дня міста не буде. Буде привітання славутичан, а ефір вже після в новому році життя славутичан. Літом 2023 року. До побачення.